В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Сьогодні вранці поліцейські провели навчання в будівлі Миколаївської міської ради. Відпрацювали скандинавську модель дій при порушенні публічного порядку. Скандинавська модель дій, коли поліція припиняє порушення публічного порядку, передбачає мінімізацію сил та засобів при виконанні завдань. Працівники поліції відпрацювали кілька сценаріїв – розблокування сесійної зали, трибуни та входу до міськради від агресивно налаштованих учасників масового заходу. Під час відпрацювання бійці роти поліції особливого призначення спільно з працівниками патрульної роти тактико-оперативного реагування відпрацювали тактику взаємодії спецпідрозділів. Поліцейські локалізували конфлікти, а правопорушників за легендою доставили до відділу поліції для з'ясування усіх обставин. Навчання проводились для підвищення фізичної витривалості і психологічної стійкості, рівня бойового вишколу особливого складу. Протягом 2 місяців у Миколаївській області працівники поліції проводили оперативно-профілактичне відпрацювання зброї та вибухівка. Мета – виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв. Правоохоронці провели 96 санкціонованих обшуків, під час яких з обігу вилучили 20 пістолетів, 6 гвинтівок, 2 обрізи, 1 саморобний пристрій для стрільби, 39 гранат, 4 гранатомети, близько 3 кілограмів вибухової речовини та понад 2200 набоїв різного калібру. Працівниками поліції розпочато 77 кримінальних провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років, з яких 4 особам повідомлено про підозру. Сьогодні у малій залі Миколаївської міськради відбулася презентація 2 проєктів – муніципальна мережа, спільно та комфортне місто Миколаїв, оптимізація транспортної інфраструктури за підтримки платформи міських інновацій та проєктів. Про мету візиту розповіла координаторка платформи Вікторія Підгорна. У нас є дуже цікава мережа менторів, які є і спеціалісти великих даних, і IT-фахівці, і блокчейн-технологія, і інтернет речей, і юристи, і бренд-менеджери світового рівня. І так далі. Тобто ці люди, які можуть допомогти вашій ком'юніті отримати і знання, якийсь досвід, і зробити якісний проєкт. А ми спілкуємося поки що з десь 2 містами – це Дніпро і це Біла Церква. Ми сподіваємося, що ваше місто буде третє. Учасникам заходу презентували 2 проекти, які першими пройшли розробку та затвердження на платформі. Один з них – проект «Муніципальна соціальна мережа «Спільно». Ну, у нас є бажання створити такий інструмент, який би допомагав нашим громадянам комунікувати один з одним, комунікувати з владою, вирішувати якісь свої нагальні проблеми, знаходити якихось партнерів нових, знаходити організації, долучатися до яких ініціатив. Проект спільно пілотний. Його розробкою Олег Чаславський з командою займалися півроку. На ресурсі зареєструвалося 17 користувачів. Ми сконцентрируємо саме важне внимание на гражданині. Тобто, каждый по отдельности у нас это представитель сети. То есть у нас в сети самая важная единица – это гражданин. Потом уже в виде атрибута он может стать представителем муниципального органа власти, может стать представителем бизнеса, что очень важно, или же неурядовых организаций. Другий проект – комфортне місто Миколаїв, оптимізація транспортної інфраструктури. Заснований у 2014 році. Нині реалізується у 6 містах України – Києві, Львові, Кропивницькому, Житомирі, Хмельницькому та Мукачевому. Про інновації у сфері муніципального транспорту розповів автор проекту Вадим Кочевих. Унікальність в тому, що це ми створили єдину платформу, яка може на себе збирати усю інформацію про взагалі будь-які види транспорту. Це і пасажирський транспорт, це і комунальний транспорт, це сміттєвози, снігобиральна техніка. Для влади це можливість контролювати. Для громадського транспорту це, по-перше, покращення розкладів руху. Коли миколаївці зможуть долучитися до проєктів, поки що невідомо. Наступним містом, де відбудеться презентація, стануть Суми. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській виставковій залі спілки художників відкрилася виставка живописця Олексія Маркетана «Елізіум».
Експозиція складається із 41 картини. У першій залі представлені роботи, написані за останні 5 років життя покійного Олексія Маркитана. У другій – добірка найкращих його полотен, на думку дружини художника Олени Маркитан. Той, хто розуміє, той любить його. Це зрозуміти тяжко. Як мистецтвознавець, київський мистецтвознавець, викладач Академії Київської, пише статтю про нього і сказала такі, є такі слова, там, що пояснити неможливо і назви не допомагають. Тобто ну, це робота. Дивитись на його живопис – це робота. Твори Олексія Маркитана написані олією у авангардній стилістиці. Виставку названо на честь картини «Елізіум» 2012 року. Мені, як художнику, як професіоналу, його майстерність, творчість дуже подобається. І дуже прикро, що такий художник цікавий, неординарний. У нас трошки більше рік, як він помер, він мав би ще творити і творити. Він був в розквіті своїх сил і творчих, і життєвих. Право відкрити виставку надали сину Олексія Маркитана Віталію. Ну, я не даремно сьогодні вдягнув вишиванку. Це одна така важлива, мені здається, річ, яку мені дав батько. Це патріотичне виховання. Ну так, може це трошки пафосно звучить, але так воно і є. Він завжди виховував нас українцями, своїх дітей. Він був філософом. І він бачив в простих речах дуже щось складне, що інші люди не бачать. Виставка картин Олексія Маркитана «Елізіум» триватиме до 14 жовтня. Організатори кажуть, що термін показу можуть подовжити. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже о 19.20 в ефірі телеканалу «Миколаїв» дивіться програму «Тема дня». Сьогоднішній випуск програми присвячений діяльності Центру з надання адміністративних послуг міста Миколаєва. Для чого його створено і чим він займається, ведуча програми Анета Рашевська дізнаватиметься у директора міського департаменту з надання адміністративних послуг Дмитра Лазарєва. Долучайтеся до розмови за телефоном 76 92 33. Початок прямого ефіру о 19.20. А я з вами прощаюся. Випуск новин дивіться вже о 19.00. Гарного вам вечора.